Вінниця – це наше рідне місто. Ми тут народились і виросли. А скільки тих, хто одного разу приїхав до Вінниці і залишився тут жити? Ми з вами дуже любимо наше місто та пишаємося ним – сучасним і комфортним. Гордість за Вінницю – наше з вами спільне досягнення. Зроблено немало, але треба зробити ще більше. Ми з вами бачимо, що справи, на превеликий жаль, в країні йдуть у неправильному напрямку. Уряд не здатен сьогодні потурбуватись про людей у ці складні часи. Тому саме від професійності місцевої влади залежить, чи буде Вінниця і Вінниччина розвиватися далі. Наша професійна команда української стратегії Гройсмана спирається на вашу довіру та власний досвід управління містом і розуміє ті завдання, які потрібно вирішувати далі. Ми вже маємо проєкт стратегії розвитку Вінниці до 2030 року «Вінниця 3.0», над яким працювала вся наша громада. Її мета в тому, щоб за найближчі 10 років місто стало ще комфортнішим. Наші пріоритети залишаються незмінними. Це достойна робота з достойною заробітною платою, сучасні дитячі садочки і школи для наших дітей, якісна медицина для всіх, якісні дороги, громадський простір, безпека і комфорт. Разом з вами ми збережемо все хороше, що має Вінниця, і забезпечимо місту подальший успішний розвиток. Тому я сьогодні звертаюсь до вас, дорогі вінничани. 25 жовтня прийдіть на свою дільницю і проголосуйте за нашу команду, партію «Українська стратегія Гройсмана». Підтримайте і чинного міського голову Сергія Моргунова, який точно вас не підведе. Він вже неодноразово це доводив. Ми цінуємо вашу довіру і зробимо все, щоб її виправдати. Давайте 25 жовтня знову покажемо, що ми сильна громада, яка хоче і вміє захистити своє майбутнє і свої мрії. Ми цінуємо вашу довіру і все зробимо, щоб її виправдати.